существует распространенный стереотип о том, что немецкие женщины некрасивы и неухожены. Они не делают маникюр, не переусердствуют с макияжем, они не носят короткие платья и каблуки. То есть, одним словом, они не стараются понравиться мужчинам. Пойду сама проверю, что рассказывать я тоже умею. Ну, это такая на вкус. Ой, это такая. Ой, это смотри, какая, Лёш, вообще. Не, ну это так, на вкус, на любителя. Так а что же привлекает мужчин в немецких женщинах? Что вас, как мужчину, привлекает в женщинах? Грудь, тело? Вы прям меня рассматриваете. Или душа? Очи и зачиска. А ты парикмахер? Ні. The women. Зазвичай посмішка, обличчя й очі. Ха, великі цицьки. В цілому гарний зовнішній вигляд. А ви женаті? Я сам. А що вам жена говорить, що ви смотрите на других дівчат? Я у неї не питав. Інтересно, а дівчатки думають так же? Ну, перше, це енергія, яка йде від дівчини, позитивна чи негативна. Далі дивляться на те, як вона одягнена, на те, як вона виглядає в цілому. В Німеччині чоловіки звертають увагу на очі, на ту енергію, яку вона випромінює. Смішно. І говорять, що мужчинам німецьким важна все-таки душа, а не тіло. Німецькі чоловіки брешуть, всіх цікавить одне і те ж. Тіло. Отличается ли твоя одежда, в которой ты вот ходишь по повседневной жизни, от той, в которой вы ходите на свидание? Нет. Приблизно це одне й те ж. Іноді я одягаю щось більш симпатичне, але в цілому це один той самий одяг. Я роблю собі макіяж, якийсь волосся вкладаю, щоб в цілому виглядати красивіше. Что-то сделает с прической, да? Класс. Расчешется, а наши... О, боже, сейчас прям хочется картинки показать, что наши сделают. А ты на свидание на каблуках ходишь, в коротких платьях или нет? Короткая сукня – ні. Высокие підбори, скоріше за все, теж ні. Адже якщо чоловік мені не сподобається, треба буде якось від нього втікати. Ой, а наши, например, и в избу горящую, и коня на скаку остановят теми же каблуками. Ну, если надо. Питання в тому, що в Берліні хаотичний спосіб життя. Мало часу, щоб причепуритися. Немає коли фарбуватися. Ти стоїш годину в заторі і просто хочеш додому в зручному взутті. Без болю в ногах лягти і відпочити. Наші люди простіше до цього ставляться. Немає таких екстремальних ситуацій, що жінки ставлять на одне поле. Можливо, і є такі люди, яким це важливо, але не багато. Так, слушайте. Красота – это понятие субъективно, и в каждой стране свои каноны. А вот немецкие женщины молодцы. Они считают, что привлекательной нужно выглядеть в первую очередь для себя, а не для окружающих. Так что стереотип не подтвержден. А я вас целую и пошла дальше. Илюш, ну правда хорошенький же есть? Ну, чего так люди говорят? Люди вообще. А в следующей серии вы увидите. А вот такие девушки вам нравятся? Do you like them?